презентація серіалу на одеському кінофесті. Боротьба з реальним злом, у якого немає кордонів. Українсько-хорватська кримінальна драма «Зломовчання» – серіал про бізнес, пов'язаний із торгівлею людьми та зброєю в Східній Європі. Через гостроту та провокативність теми, а також великий бюджет, а це між тим 250 тисяч євро за одну серію шестисерійного серіалу, в Україні не знайшлося телеканалу, що погодився б співпрацювати з творцями «Зломовчання». Натомість партнером проєкту виступила онлайн-платформа «УЛТВ». Вона ж інвестувала в ексклюзивні права показу на території України. Вперше він знімається на замовлення не українського телеканалу, а української стрімінгової платформи. Ми загалом вважаємо, що OTT-платформа або стрімінгова платформа існує саме для того, щоб давати аудиторії дуже якісний продукт, якісний контент, який відрізняється від того, від всього того, що є на телеканалах. За сюжетом дії відбуваються в наші дні. У тихому хорватському містечку Осієк знаходять тіло дівчинки. На перший погляд, це чергова жертва місцевого серійного убивці, який вже перебуває в розшуку. Однак загибла виявляється українкою, яка зникла безвісти в Києві. Дві країни пов'язує якась жахлива кримінальна історія. Виконавцями головних ролей стали Ксенія Мішина та Горан Богдан. Разом вони повинні розплутати загадкові вбивства дівчаток-підлітків на території обох країн та вийти на слід міжнародного злочинного конгломерату. Героїня моя, її звати Ольга. Украинка, переехала жить она в Хорватию на протяжении 6 лет. Она там живет, она достаточно сильная личность, но мне кажется, свои сильные эти качества, силу воли она раскрывает благодаря тем тяжелым обстоятельствам, которые приходят в ее жизнь. То есть она раскрывает и осознает себя именно в этих обстоятельствах. Сейчас, конечно, я не хочу передавать весь сюжет, который там будет, это вы уже увидите, но она героиня с большим сердцем, великодушная. Зазначу, «Зломовчання» – це екранізація одноіменного бестселера хорватського письменника Драга Хедла, автора резонансних журналістських розслідувань. Сценарій, що базується на реальних подіях, написав Мар'ян Алчевський, автор серіалу «Саксес» для HBO Europe. Україна, к сожалению, особенно для арабских стран, это сейчас такой клондайк секс-туризма, к сожалению. Вот прямо сейчас, сегодня. Вот. То, что 260 тысяч за 30 лет независимости Украины, наших девчонок, попало вот в эти обстоятельства, скажем так. А на самом деле понятно, что эту цифру можно умножать спокойно на 2 или на 3. То есть под миллион.